якщо розкажете, ви з хлопки чули, да і все. Сразу два хлопка перезарядили, ще два хлопка. Три всього. Чотири хлопка було. І жінка з четвертого етажа кричала, що вбили чоловіка. Я виглянув в окно, ну, чути було ці крики. Чоловік побіг на чийсь дом, ну, стріляв він, я не знаю. Красна куртка і рюкзак, шапочка була на ньому. А чоловік, який проїжджав машиною, машину швидко поставив, ну, це як суслов його. І я ж бачив, що набирав 102, каже, там оператор взяла непонятно, і він побіг за домами. І та людина стріляла, вона не стріляла, це очевидці повинні сказати. Хто чітко бачив, що добивали його лежачого, і що побіг на чийсь сторону Милославської, 5 туди ж, і переодівся там. Консьєржка бачила в якомусь домі. Вон они ушли.